У Хусті дискутували за кавою про нові точки взаємодії місцевих медіа та об'єднаних громад серед учасників представники регіональних ЗМІ, віддрукованих до телеканалів, які вчились по-новому спільно працювати з владою на користь громади вже в сучасному просторі змін та реформ. З цієї місцевості ми якраз хотіли поговорити з місцевими медіа про те, що відбувається зараз після роздержавлення, в процесі реформування, в процесі і роздержавлення з одного боку медіа, з іншого боку децентралізації влади, створення громад або підготовки до створення. Тому що багато що змінюється, власне, на рівні стосунків, як брати інформацію, як висвітлювати, скорочується і з наступного року буде заборонено фінансування місцевою владою місцевих медіа. Тобто поговорити, як жити далі, от таке. Так Олексій Погорєло, модератор заходу, під час нього наголосив на ключовому мотиві цієї зустрічі. За його словами, результати досліджень довели, що довіра до медіа зростає, чого не скажеш про взаємодію між медіа, бізнесом та владою тут навпаки. Тому вкрай важливо зрозуміти, як сторони можуть скористатися ситуацією, що склалася. То від менеджерських питань до питань, як подавати місцеві теми, так, щоб це було і місцевій владі цікаво, і людям цікаво, бо там сторони одна на одну скаржаться зазвичай, що там місцева влада надає таку інформацію, яку не хочуть чути люди, а газети навпаки беруть інформацію у людей, і влада каже, добре, нам важливо почути це, там, і в тому числі критику, але ж там де баланс. Да? Сергій Штурхецький, журналіст та експерт в галузі місцевого самоврядування, говорив про виклики і можливості для місцевих редакцій, які несуть собі реформи та технологічні інновації у медіапросторі. Питання на своїй території, в своїй хаті своя правда, своя воля. Да? Відбулась зустріч за підтримки програми «Юліт з Європою». Нам цікаво почути, як місцева преса зараз проходить процес роздержавлення, тому що це є доволі болючий процес для місцевої преси, і вона може почасто і зникає, да? Почасто вона не знає, як їй стати фінансово спроможною в нових умовах. Цікаво розказати, як ми бачимо співпрацю преси ОТГ, об'єднаних територіальних громад, які створюються. Охоплює кілька регіонів, де, можливо, реформа децентралізації проходить з деякими труднощами, де менше громад, де є різні проблеми на місцевому рівні. Учасники заходу зі свого боку розповіли про свою роботу, бачення власного вдосконалення, потреби та проблеми місцевого ресурсу, також поділилися досвідом у впровадженні реформ. Крім того, дискусія дозволила отримати для себе й дещо нове. Треба працювати над створенням сайтів і сторінок. Я вважаю, що наша сильна сторона та, що ми користуємося власною інформацією. Тобто в нас нема передруків, ми не беремо. Я йду на подію, я відповідаю за висвітлення цієї події, я можу робити і фотографію, і відео. Для себе я взяла те, що треба шукати більше інформації, яка є, як ви сказали, під ногами. Зрештою, учасники, тренери та експерти підбили підсумки та визнали такі зустрічі вкрай потрібними і корисними. Як журналіст, який працює у Тячівській громаді, одній із перших закарпатських громад, я часто взаємодію з нашою місцевою владою. Приємно, що я завжди знаходжу розуміння і сприяння у своїй роботі. Участь у сьогоднішньому заході дала мені нові ідеї. Медіа-сніданок у Хусті став сьомим в Україні. Загалом їх буде 10. Попереду на учасників чекає ще Харків та Київщина.